Попри обстріли та відсутність води і газу, на території прифронтової Вездвижівської громади залишаються жити 1800 людей. За словами керуючого справами секретаря Ігоря Чуба, більшість з них – це вимушені переселенці, зокрема і Тамара Муха. До села Вездвижівка жінка переїхала з Гуляйполя. Я залишила 46 років життя у Гуляйполі, працювала там у лікарні. І це все я мусила залишити, ну, того, що дуже страшно там було під вибухами проживати. У березні місяці 22-го року це була моя остання зміна у лікарні. І просто надзвичайно було страшно, дуже було страшно. І ми змусені були приїхати сюди. Тамара Муха розповідає, сюди переїхала у батьківський дім. Втім, обстріли не полишають її і тут. У жовтні 2022 року окупанти зруйнували єдину у селі школу і вибуховою хвилею пошкодило оселю жінки. Тому що ми так близько, були руйнації по криші, і я ж говорю, що і двері вилітало, і вікно. Полагодили кришу, замінили вікно, двері полагодили, посклили вікна. Так що, ну, взагалі, отак от, як би сказати, грубо вже все зробили. За словами керуючого справами секретаря Воздвижівської сільради Ігоря Чуба, ситуація в громаді нині складна, адже частина території перебуває у зоні активних бойових дій. Долинський старостат останнім часом потерпає від артилерійських обстрілів. Буквально вчора була зруйнована школа, територія взагалі зараз також під активними бойовими діями. Частина громади – це Добропілля, Варварівка, село Нове Запоріжжя, вже 2 роки без світла. У самому ж селі Воздвижівка 1,5 року немає газу і відсутня питна вода, каже місцева жителька Валентина Чокналі. Первый год вообще жили ни света, ни воды, ни газу, ничего не было. Ну, то уже, может, мы же месяцев через 8, через сколько, да, сделали уже свет. А то света тоже ж не было. На костре готовили. Централізоване водозабезпечення взагалі відсутнє по територіальній громаді. Так як практично свердловини, вони не, як би сказати, не надають той належний рівень води для того, щоб можна було воду цю пити і вживати. Але ж все-таки стоять фільтра. 4 рази на тиждень до села приїжджають волонтери та безкоштовно роздають фільтровану воду місцевим, каже Тамара Муха. Це в нас ємкості для води, для тої води, котру ми маємо змогу виписувати у місцевому господарстві. Заливаємо воду на різні потреби. А окрім того, в нас же ж є вода очищена, яку хлопці очищають, і ми там маємо змогу брати, ну, не ограниченому такому кількості. Є і світло, є і вода, балонний газ для приготування їжі, є пічне опалення. Село живе. Єдине, мабуть, село із усього Гуляйпільського району. Єлизавета Баздирєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.